12-13 грудня в Коломийському спортивному клубі «Прикарпаття» відбувся традиційний футзальний турнір «У ніч на Андрія». У 9-те в Коломиї збираються команди для того, щоб визначити кращого. Цього року участь у змаганнях взяли 16 колективів з Івано-Франківської області. А переможцем стала команда «Коломийських Карпат», які в фіналі з рахунком 5-3 обіграли «Пістинський Кремінь». Зі слів заступника голови Івано-Франківської федерації футболу Василя Буджака, рівень цих змагань стрімко зростає. І на відміну від попередніх років, до участі в турнірі допускалися вже перевірені колективи з цілої Івано-Франківщини. Вже 9-й рік поспіль у нас проходить турнір «Ніч на Андрія». Турнір вже став традиційним і відомим не тільки на Коломищині, а й за межами. Тобто приїжджають до нас команди футболісти з усієї області. Ми розпочинали, коли цей турнір, то ми дозволяли брати участь всім без виключення. Але практика показала, що ми дійшли до того, що ми вже не могли за 2 дні завершити цей турнір. Ночі не вистачало. Тому зараз є певне обмеження, тобто грають найсильніші команди. Ну і вже десь так вже і футболісти знають, що вже хто там новачки, вони і самі не виявляють бажання. Тому в цьому сезоні 16 команд, які розділені на 4 групи, після чого 2 найкращих з кожної групи виходять до подальшого розіграшу і далі вже за олімпійською системою визначиться переможець. Як повідомив Василь Буджак, цьогорічний футзальний турнір зібрав кращих футболістів області, а також відзначив дебютантів змагань. Чемпіона Івано-Франківської області з футболу сезону 2013 року – команду «Коломийських Карпат». Ми бачимо тут всіх найкращих футболістів нашої області, я би так сказав. Це і футболісти «Коломийських Карпат». Це теж для нас, наприклад, і престижно, і приємно, що чемпіони області цього року виступають в цьому турнірі. Також футболісти, які виступали за Івано-Франківське Прикарпаття, Бурштинський, Енергетик, колишні професійні футболісти, які зараз виступають в аматорських командах, це і Данищук, і Олійник, там, і, ну, і решту футболістів я просто зараз так по пам'яті не називаю, але я думаю, що кращі футболісти в області тут є. В ході запеклих баталій, які вирували на майданчику спорткомплексу, визначилися переможці та призери змагань. Футболістам «Коломийських Карпат», які спробували свої сили у футзальному турнірі «В ніч на Андрія», з першої спроби підкорилася вершина. Вони показали 100% результат, не поступившись жодному супернику. У чвертьфінальному матчі «Карпати» перемогли турківську команду. Півфінальний матч, в якому суперником коломиян була команда села Корнич, також завершився на користь дебютантів турніру. До речі, Корнич у підсумку здобув бронзові нагороди. А у фінальному матчі з Пістинським Кременем коломияни довго були в ролі наздоганяючих, але у підсумку здобули перемогу 5-3. Наразі футзальний сезон продовжує набирати оберти. У Коломийському спорткомплексі «Прикарпаття» проводиться міжрайонний чемпіонат «Прикарпаття», в якому беруть участь 56 команд. Тож кожного вікенду можна спостерігати за футзальними баталіями. Ми запрошуємо вболівальників. Приходіть, субота, неділя, ви побачите цікаві матчі в нашому спортзалі.